Засідання Ради безпеки ООН. Так, Росія головує, але менше з тим. Ми розуміємо, що ООН безсила вже роками, хоча з 45-го року, якраз таки після створення, була покликана зберігати мир, зберігати дотримання законів. Будь ласка, пане В'ячеславе, ваші думки. Ну, мої думки такі, що на сьогоднішній день ті інституції, які були створені після Другої світової війни, вони не є ефективними, вони не відповідають реаліям сьогодення, реального балансу сил, реальної безпеки, реальних економічних стосунків в світі. Вони вимагають або реформування, або створення інших, і очікувати від них якоїсь реакції, як була там, умовно кажучи, років 40 тому назад, чи тим більше 70, ну, я би не став. Тому ООН зробила все, що могло, виходячи з того, наскільки ООН відповідає реаліям сьогодення. От. Що стосується обстрілів, ну, вони були, звичайно, цілеспрямовані. В реальності в Києві була пошкоджена не одна лікарня, а три, і при цьому декілька лікарень додатково, просто менше. І, ну, якби це, ну, з моєї точки зору, спроба тиснути перш за все навіть, ну, на українців, звичайно, але на, якби, західний електорат. Ми розуміємо, що в країнах Євросоюзу, Сполучених Штатах Америки на сьогоднішній день всі якби негативно ставляться до насилля, неможливо перепощувати там дані, якісь фотографії з мертвими тілами, не можна писати про війну, про вбивство, про поранення, це все і блюриться, закривається, цензурується і так далі. І це дуже погано впливає на негативно на виборців в демократичних країнах, і саме на них і була якби зорієнтована оця промова Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, який зараз працює таким човниковим дипломатом між опозицією в Сполучених Штатах і Китаєм, ну і заодно заїжджає в Київ і в Москву, вирішуючи свої економічні питання. Тобто Росія намагається тиснути на ну, досить таких відвикших за три покоління від війни виборців Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки для того, щоб вони примусили Україну якби заключити мир на тих умовах, які озвучив Путін, або щось близьке до цього. Ну, тут я хотів про Орбана поточнити. Жозеп Борель сказав, що Орбан виключно в рамках двосторонніх відносин з Угорщиною та Росією їздив в Москву і не мав жодного мандату Європейського Союзу. Тим паче з'явилася інформація, що посли 27 країн ЄС обговорять поїздки Орбана до Москви і до Пекіна на початку шестимісячного головування. І нарада за зачиненими дверима відбудеться на вимогу Польщі. Отже, Орбан без мандата ЄС їздив. Тут бачимо, що буде ось ця нарада й обговорення. Все-таки, які наслідки можуть бути для Орбана і для Угорщини? Чи тут зберуться, посварять і або там дипломатично так посварять? І все, на цьому все закінчиться. Пане В'ячеславе, чи чуєте нас, чи ви на зв'язку зараз? Угу. Немає, на жаль. Поки що немає. Ну, от поки ми чекаємо на повернення пана В'ячеслава, можемо згадати про те, що, власне, написав Орбан в соцмережі, значить, щодо у Фейсбуці, так, щодо удару по Охматдиту. Отже, він не засудив Російську Федерацію, сказав: так, вчорашня трагічна і жахлива атака на Київ підтвердила наші побоювання, які очікувалися. Жорстокість російсько-української війни вийшла на новий рівень. Ось така характеристика. Саме тому 9 днів тому ми розпочали миротворчу місію. Ну і між тим, не лише Орбан таким нейтральним виявився, да? М'яко кажучи, в опісля цього страшного і жахливого трагічного удару, тут в Китаї також цинічно відреагували на російські ракетні удари. КНР закликає уникати дій, які можуть призвести до ескалації. Китайський уряд відреагував на ракетні удари таким чином, закликав до стриманості та уникнення дій, які можуть призвести до ескалації. Угу. В'ячеслав Потапенко, нагадаємо, вже на зв'язку з нами. Пане В'ячеславе, наслідки для Орбана. Ми згадували, я не знаю, чи чули ви запитання, ту інформацію озвучену. Ще раз наголошу, ЄС не надавало мандат на цей візит. Борель сказав, що виключно двосторонні це відносини там Угорщини та Російської Федерації. І буде так само розмова з 27 представниками ЄС. Поїздки Орбана ініціює цю розмову
Польща за зачиненими дверима. Отже, які наслідки для Орбана і Угорщини будуть? Ну, я думаю, що ніяких, тому що всі рішення в Євросоюзі приймаються виключно на основі консенсусу. Вони категорично відмовляються змінювати ці принципи, які були закладені для того, щоб все було толерантно і не було війни. І вирішують ці питання з Орбаном, тільки видаючи йому гроші, або дозволяючи йому купувати російський газ, або дозволяючи йому не брати участь у фінансуванні постачання зброї України. Тобто, тільки за рахунок, ну, умовно кажучи, підкупу, ніяких фактичних санкцій на нього ніхто ніколи не накладав. Тому зараз це закінчиться такою самою розмовою, нічого цього не буде. А те, що Орбана об'єктивно приймав і Трамп, і Сі Цзіньпінь, ну, це правда, а від кого він їздив, якщо він їздив просто від Угорщини, це просто підвищує його особистий імідж в очах своїх виборців і прибічників Трампа, умовно кажучи, в Європі. Ну, така історія. Так, пане В'ячеславе, кілька слів по саміту НАТО. Уже пролунали певні конкретні меседжі щодо того, що на цьому саміті в НАТО нас не братимуть. Столтенберг взагалі говорив, що впродовж 10 років найближчих НАТО не розширюватиметься. Уже відомо, що не буде надано дозволу про те, щоб Україна била вглиб території Російської Федерації. Усе вже це пролунало. Чи є ще можливість, ось до п'ятниці цей саміт буде працювати, щось змінити в позиціях тих високопосадовців, які вже озвучили ці тези? Чи є можливість в української делегації, яка активно, ми віримо, працюватиме із цих питань так само, переконати, перехилити їх на наш бік? Ну, дивіться, я відкрив сайт НАТО англомовний, подивився, що там відбувається, що там у них в порядку денному, там є порядок денного засідання і так далі. Порядок денний починається з теми «Жінки, мир і безпека». Потім знову «Жінки, мир і безпека». Презентована доповідь «Кліматичні зміни і глобальна безпека». Якби питання України, дословно Столтенберг розказує, час боротися за демократію і місце – це Україна. Тобто Україна не розглядається ні як партнер, ні як союзник, ні як член. Це місце, де НАТО бореться за Україну. Це їхнє бачення. Безпекові угоди оборонні підписані на 10 років. Ну, якби ми їх самі підписали. Так. НАТО створює робочу групу на 700 осіб на військовій базі США в Німеччині, яка буде займатися логістикою постачання зброї, навчання українських військових, передачі розвідінформації. Мова йде про створення фонду приблизно в 40 мільярдів для того, щоб збалансувати український військовий бюджет і російський, щоб український бюджет був не менше, ну, був половину від російського. Зрозуміло. Там прямо так і написано, він виступав, сказав, боротьба за демократію не може бути безкоштовно. От, тому вони готові давати гроші, давати зброю і діяти 10 років в межах укладених безпекових угод. Питання про вступ України в НАТО не стоїть.